Навчальний рік починається, як і у всіх університетах, з вересня місяця. Але доки ми сформуємо розклад та наберемо групи, група має нараховувати 15 осіб, тоді запускається це навчання. А зараз набрано до 300 заяв, тому щодня нові люди приходять, пишуть, долучаються. Обрати можна два напрямки за своїм вибором. Тут дуже цікаво. І саме головне, що тут є спілкування. Люди наближаються до соціуму, обмінюються досвідом. Також вони отримують нові знання, новий досвід. Наші заняття проводяться як і теоретичного характеру, так і практичного. І дані знання можна застосовувати щодня.